Шановні друзі, ДТП з потерпілими на перехресті набережної Дніпровська Лексус та Мазда, набережна Дніпровська Княжий Затон, ДТП з потерпілими. Одна людина у критичному стані в реанімації. Ось, друзі, ви бачите наслідки. Мазда А4209ХВ на великій швидкості влетіла у кав'ярню Кава Бенд на перехресті. Постраждав дуже сильно водій, можливо, стало зле, у тяжкому стані. Негайно шпиталізований. Працює на місці поліція та оперативно-слідча група. До цього було зіткнення з автомобілем Toyota. І потім вже Mazda полетіла в зупинку. Ось бачите, які наслідки. Повністю знесена кав'ярня. Отримала серйозні пошкодження Мазда і, на жаль, також постраждали люди. Водія Мазда витягнуло, він у тяжкому стані, шпиталізований, мабуть, дійсно стало зле. Поки що інформації немає. Трошки з іншого ракурсу, що тут безпосередньо відбувається, бачите. Ось ви бачите, друзі, що всередині, на щастя, людина бариста не дуже постраждала, травма руки, а ось кав'ярня, на жаль, розтрощена вщент. Звертаю увагу вашу, подушки не спрацювали. Ось такі наслідки, друзі, цінуйте життя, будь ласка. На місці працює слідчий, котрий має з'ясувати всі обставини пригоди. Шановні друзі, всім доброго дня. ДТП серйозно з потерпілими у Києві. Зараз на перехресті Дніпровська набережна та Княжий Затон. Попередньо зіткнулося автомобіль Lexus білого кольору, котрий рухався перпендикулярно, і Mazda, котра рухалася прямо. В результаті Mazda київської реєстрації 4209 номер на швидкості вилетіла на тротуар і влетіла у кав'ярню, котра стоїть на перехресті. Водія у тяжкому стані негайно шпиталізували до реанімації. Мабуть, стало зле. Подушки не спрацювали, бариста теж травмований, але там то тільки травма руки, життю, здоров'я, загрози немає. Підключайтеся в Instagram, TikTok, ДТП Київ, на YouTube, запрошуйте друзів. Також підключайтеся до чатів Viber і Telegram. Будь ласка, друзі, рух не тормозять, як робить водіякори, тому що дуже тут дуже неприємно, є затор і люди сваряться, люди не можуть нормально проїхати. Присилайте ваші фото, відео. Дуже дякую окремо тим, хто допомагає тваринам. І запишіть, будь ласка, наш номер, куди можна скидати фото і відео, 093-771-3333. Повторюю, шановні друзі, 093-771-3333.